За минулий тиждень Сили оборони України звільнили понад 14 квадратних кілометрів української території. 10 на півдні і 4 квадратних кілометри на сході країни. Про це вчора повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Загальна площа звільнених від окупантів територій на півдні і сході України, за інформацією Ганни Маляр, складає майже 200 квадратних кілометрів. Ну і як я і казала, Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього. Доброго ранку, пане Іване. Доброго ранку. Да, доброго ранку, вітаю вас. Пане Іване, як оцінюєте ефективність українського наступу? Як оцінюєте ту тактику, яку обрали українські сили оборони? Ну, дивіться, ну, навіть там, не знаю, там 5 квадратних метрів – це вже здобуток. Ну, слухайте, ну, росіян був час підготуватися до оборони, зробити все там по підручнику і навіть більше. Це ж, звісно, зовсім інша історія, ніж те, що було в Харківській області, коли там в них не було часу підготуватися, їх виганяли набагато швидше. Тут вони знали, що буде їх очікувати, тому ми розуміємо, яка перепона стоїть перед нашими військовими. Тому ще раз, навіть маленька територія звільнена, це вже здобуток. Зрозуміло, що наші західні партнери, вони чекають, що гей, там повинні бути щонайменше кожного дня десятки квадратних кілометрів, а за тиждень це повинні бути, не знаю, декілька сотень квадратних кілометрів. Але так швидко не робиться, і робиться так, як зараз відбувається поступово, вигризання, сантиметр за сантиметром, тому не треба чекати швидкий результат. Він буде, але пізніше. Пане Іване, як ви вважаєте, як допоможуть Збройним силам України касетні боєприпаси, поставку яких Сполучені Штати погодили минулої п'ятниці? Що це таке, як воно допоможе Збройним силам і чому лише зараз Сполучені Штати погодились на от таку воєнну допомогу Україні? Так, касетні боєприпаси – це дійсно та річ, якої нам дуже не вистачало. Це дуже класна, такий геймченджер зброя, яка змінює правила гри. Росіяни тривалий час вже використовують. І коли вони почули, що і Україна буде використовувати, для них це було дуже образливо. Ну, звісно, цікаво, коли одна сторона користується, а у іншої або нема, або їй заборонено, і в тебе є певна перевага. І ось зараз росіяни усвідомлюють, навіть на федеральних телеканалах було видно вчора, позавчора, що, ну, взагалі таке враження, що вони всі померли, коли спілкуються про там касетну зброю, яку передають Україні. Всі там обличчя такі, ну, дуже-дуже, як стіна сірі. В чому фішка? Якщо стандартний боєприпас, це там десь орієнтовно 50 метрів радіус дії, да, от прилітає снаряд, в один вибух, да, там десь там трошки полум'я є, там хвиля, уламки невеликі, ну, летять 50 метрів, то касетний боєприпас – це, в принципі, той же самий снаряд, але він вибухає не на землі, а в повітрі, десь на висоті десь в кілометр, мабуть. І з нього вилітає орієнтовно десь 50-70 маленьких боєприпасів, в них є стрічка для стабілізації, вони падають на велику територію ще більше і вибухають або одномоментно, або там з затримкою, знищують там або людей, або важку техніку. Тобто це буде декілька футбольних полів радіус ураження. Тобто уявіть собі, да? 50 метрів, да, один снаряд, декілька футбольних полів. Там є таке порівняння, один кумулятивний, ну, не приніше, не кумулятивний, перепрошую, кластерний боєприпас дорівнює 10 звичайних. І після цього, після вибуху, на цій території нічого ані гавкає, ані м'яукає, ані квакає, от взагалі не жужить нічого взагалі. Це дійсно дуже класний боєприпас, нам їх дуже не вистачало. Чому раніше наші союзники зволікали із передачею Україні цих боєприпасів і коли вони, власне, на вашу думку, можуть з'явитися на полі бою безпосередньо? Формально більше сотні країн заборонили ці боєприпаси до виготовлення, до переміщення, до зберігання, до використання, але декілька країн, менше десятка, це рішення не ухвалили. Серед них найбільші виробники таких боєприпасів – США, Росія, Китай, ну і також Індія, Пакистан, Південна Корея і Україна. Да? Тобто з юридичної точки зору жодних причин для непередачі нам їх немає. Ми не є підписантами, ми нічого не порушуємо. Зрозуміло, деякі європейські країни обурилися,
вони ж хочуть дотримуватися цього порядку, що не можна передавати, це ж заборонені боєприпаси, оскільки вони забруднюють територію у мінному вираженні, що після закінчення війни ми витратимо ще велику кількість часу на розмінування, але правильно, ну, політичне керівництво веде свою, ну, військове, звичайно, свою думку, що то вже буде після війни. Росіяни і так нам забруднили територію мінами, і там плюс ще трішки або мінус ще трішки вже ролі не грає. Нам головне зараз вибити росіян, не дати їм можливість остаточно зацементуватися на цій території. Ну і, пане Іване, ось турецька компанія «Байкар» розпочала будівництво заводу з виробництва байрактарів-безпілотників в Україні. І німецький концерн «Rheinmetall» оголосив про те, що відкриває завод з виробництва бронетехніки в Україні упродовж наступних 12 тижнів. Як це вплине на ситуацію на фронті в подальшому? І загалом, чи буде це мати якийсь негативний вплив на, власне, наше Україні? Українське виробництво тих потужностей, тих можливостей, які ми можемо використати на фронті. Так, давайте, ну, давайте спочнемо з Байрактара. Байрактар, да, дійсно, він планує там найближчим часом вже почати виробництво цих безпілотників різних, про які ми там вже знаємо, ТБ-2, здається, він, а він ще, да. А тут в цьому цій історії дуже було показово реакція росіян. От дуже мені так сподобалося у всіх вираженнях. А якщо раніше там про якесь виготовлення озброєння для України навіть на території західних країн, там вони просто там такий був злобний кльокот з болот. Вони казали, все це буде законною ціллю, да, там все будемо вражати. То тут взагалі там така реакція була, ну, там Турція може робити все, що завгодно, це ж її, хай там кооперуються з ким завгодно. Ми дуже сподіваємося, що це не буде використовуватися проти Москви, проти Російської Федерації. Ха-ха-ха, да? Звичайно, що буде використовуватися. І росіяни не можуть собі дозволити знищити на території України завод цей Байрактар, оскільки він належить зятю президента Туреччини від Туреччини, якої, ну, від самої країни, від політичного лідера. Росія просто залежить, і цей паралельний імпорт, і сірий імпорт в Російську Федерацію. Тобто це для них був ще один такий ятаган в спину після звільнення наших бійців Азову і після підписання, після дозволу на від Туреччини на вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу. Ну і «Rheinmetall», звісно, це теж класна історія про виготовлення зброї, там про танкове озброєння. Да, можливо, там якісь деталі будуть виготовлятися запасні, якщо так швидко розгортається він. Дивіться, ви питаєте там, чи не зашкодиться нашому виробництву. Ну слухайте, у нас зараз 50% економіки майже впало. Ну, вірніше, 40%. Тому будь-яке виробництво, будь-які робочі місця для нас буде зараз великий плюс. А пане виходить, Іван, що я то. Перепрошую, Романе, виходить, що ця логістична частина доставка цієї техніки в Україну ну, мінусується, і виходить, що швидше це все потраплятиме на фронт, так? Ну, я давайте, я не знаю там обмежень, які є зараз на ось це озброєння. Наприклад, можливо бути такий варіант, що те, що виготовляється в Україні, на фронт не поїде, а поїде спочатку в Німеччину на там остаточне якесь складання, а потім, можливо, вже і в Україну. Тобто тут треба, щоб наші політичні керівники пояснили, які саме нюанси, бо там може бути дуже багато речей. Наприклад, що виготовляється в Україні, не їде на фронт. Це ось німці точно можуть таку фішку зробити. Про Байрактар, дивіться, тут така історія, що, на жаль, під час війни всі вони були знищені. От, на жаль, у росіян є така чорна магія, називається радіоелектронна боротьба. А, ну, і, от, до речі, ще й ППО є дуже в них сильне. Тому Байрактар, він для точкових ударів, коли не були розгорнуті такі системи, він був класний. Але коли росіяни розгорнулися, то почалися великі-великі проблеми. Пане Іване, ще одне запитання. Сьогодні стартує саміт НАТО у Вільнюсі. Які особисто ваші очікування від цієї події в Литві? Якщо президент Зеленський сказав, що він прийме участь, правда, не зрозуміло, в онлайн-форматі чи офлайн-форматі, це означає, що Україна, в принципі, вже отримає те, на що так сильно сподівалися. Звісно, це не членство в Альянсі. Можливо, це там якийсь там дуже спрощений порядок з якимось
великим переліком, але конкретним переліком, домашнє таке завдання, що треба зробити. Коли кажу конкретний, це означає, наприклад, там, наприклад, да, там країни НАТО кажуть: слухайте, хлопці, давайте ви там, по-перше, ви повинні навчити щонайменше там 70 тисяч українських військових англійській мові, там рівня, там, я не знаю, там якісь там B2, там B3, да, от термін до там, не знаю, до 24-го року. Ось зрозуміло, там 70 тисяч військових треба навчити, потім прийдуть, перевірять. А коли кажуть покращення демократичних цінностей шляхом перетворення, там, а як це виміряти? Ну, де цей демократизатор, де цей вимірювач, да, там, його термометром міряти, в рулонах, в кілометрах, кубометрах. Тобто ці речі такі дуже аморфні, їх важливо вимірювати. Тому коли буде конкретний перелік, це буде набагато класніше. Дякую, розуміло, пане Іване, за цю розмову. Дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього.